Основи дорожнього одягу – розширення доріг та приведення їх до сучасних габаритів. Інші 17% – це поточний середній ремонт. Коротко доповім по кожному із цих об'єктів. Миргород – велика багачка Поділ, один з найбільших об'єктів. В цьому році ми відремонтуємо більше 11 кілометрів. На сьогоднішній день роботи вже завершені по верхньому шару більше 7 кілометрів. За період стану виконання робіт по цьому об'єкту більше 75%. В п'ятницю ми закінчили виконання верхнього шару і ділянка від Подолу до Миргорода повністю готова. Наразі ведуться і закінчуються до кінця серпня заплановано закінчення ділянки від Подолу, від Великої Багачки в бік Подолу.